У Коломиї звучала камерна музика, у світовиді твори світових композиторів лунали у виконанні Тетяни Луцик, Андрія Уграка та Станіслави Родіної. Тетяна та Андрій – студенти університету музики і виконавського мистецтва міста Грац, що в Австрії. Коломиянка Тетяна Луцик – скрипалька. Свій творчий шлях розпочала у місцевих музичних школах. Потім мене доля так закинула в Харків, після того у Львів. Потім закінчила школу у Львові і після того закінчила вже музичну академію в Загребі, в Хорватії. Зараз Тетяна Луцик живе та навчається в Австрії. Вона грає з найвідомішими українськими та світовими оркестрами. Їй та мелодії її скрипки аплодували найпрестижніші концертні зали. Організувати концерт камерної музики у Коломиї – це спільна ідея Тетяни та її друга Андрія Уграка. Музикант родом з Івано-Франківська, скрипку взяв до рук ще у 5 років. Тепер він професійний музикант, студент університету музики і виконавського мистецтва міста Грац, що в Австрії, який виступав ледь не у кожній країні Європи. Німеччина, Швейцарія, Італія, Франція, Бельгія, Боснія-Герцеговина, Хорватія. І інші. Я би хотів залишитись в Австрії по можливості, але зараз музичний рівень дуже високий, і тому буду пробувати всюди. Обоє прикарпатців тільки 2 тижні, як в Україні, проте їм вистачило цього часу, щоб провести кілька репетицій і організувати концерт камерної музики у Коломиї. Це вийшло дуже неочікувано. Ми просто собі подумали зробити такий концерт. Ми навіть не уявляли, що це може перетворитись на щось таке серйозне. Твори різножанрові, різних композиторів від 300 років тому, які були написані до сьогодення. Програма. Ми її зробили дуже цікавою, різноманітною. Для 2 скрипок, ви самі розумієте, треба урізноманітнювати по можливості, оскільки 2 одинакових інструменти. До дуету скрипалів долучилася і піаністка Станіслава Родіна. Вона вчитель по класу фортепіано Коломийської музичної школи №2. Це дуже цікаво, це просто неймовірно грати з скрипалями, з музикантами такого рівня і такого досвіду музичного. Це вже музика вищого гатунку у їхньому виконанні звучить. Тому що це вже майстерність така, яку демонструють. Це не скажеш, що це технічно чи правильно, це просто музика з великої букви.